Місія ООН зафіксувала понад 80 випадків порушення прав людини в окупованому Криму. І більшість з них сталися за останній рік. Жертвами стали 167 осіб, йдеться у звіті управління Верховного комісара ООН. Серед цих епізодів і безпідставні арешти, і викрадення людей, навіть катування. В 11 випадках свавільних арештів і затримань місце перебування людей досі невідоме.